поняття алгебраїчного многовиду. Алгебраїчний многовид. Це простір з функціями. Нагадаю, що простір з функціями – це пара x у x. Це топологічний простір, а це пучок функцій. Під пучок пучка всіх неперервних функцій на просторі X. З значеннями поля K я завжди розглядаю топологію Зориського, тобто там замкнені лише скінчені підмножини. Такий, що X покривається скінченним набором відкритих, давайте ще напишу улітих, відкритих підпросторів, таких, що УІ з пучком обмежено на УІ, ізоморфно афінному многовиду. Ну, афінний многовид завтра розглядається з пучком регулярних функцій, звичайно. Значить, це було означення. Так. Ну, фактично, ми мало що зробили. Що ми важливо довели, що якщо у нас є афінний многовид, є на ньому якась регулярна функція. Ну, OXX – це те саме, що, звичайно, ми бачили, що це те саме, що кільце регулярних функцій на X. То таке головне відкрите множення, головна відкрита множина теж ізоморфна афінному многовиду. Ми навіть явно сконструювали цей многовид, така гіперболічна конструкція. І звідси випливає, що якщо Y в X локально замкнена підмножина, X алгебричний многовид, то Y теж алгебричний многовид. Значить, фактично, це все, що ми минулого разу зробили. Там було багато розмов, але це було все. Які, може, виникли питання до цього? Ну, якщо питань не виникло, то ми продовжимо. Значить, я нагадаю, що таке морфізм просторів з функціями. Це неперервне відображення, таке, що до довільного відкритого у X відображення з O X U, індуковане φ відображення з O X U в O Y фі мінус 1 У. Оце відображення. Я нагадаю, що фі з зірочкою від функції f – це композиція. Значить, всі функції всі множини потрапляють сюди. Якщо це алгебричні многовиди, то це просто означає, що такий прообраз регулярної функції на U буде регулярною функцією на фі мінус перший. Давайте я буду позначати множину всіх таких морфізмів. Отак, морфізм з Y. Значить, перше, що ми сьогодні зробимо, це вивчимо морфізми в афінні многовиді.
морфізми в ефіні многовидів. Насправді морфізми в ефіні многовидів, вони не, це фактично чисто алгебрична конструкція. Так. Нехай у нас є, ну, скажімо, x ефінний многовид. Так. Тоді твердження полягає в тому, що морфізми з y в x, у нас є відображення морфізмів y в x в гомоморфізми алгебр. Гомоморфізми алгебр. У x, x, тобто алгебри регулярних функцій на x, в алгебру регулярних функцій на y. Ну, це фізігричок. Воно фі ставить у відповідність фізігричок. Якщо тут буде все x, то тут буде все y, звичайно. То це відображення є бієкція. Взаємно однозначно. І навіть точніше. X, твердження буде таке. X ефінний многовид тоді і лише тоді, коли для довільного y оце відображення є бієкція. Це просто характеристична властивість ефінних многовидів. Морфізми в ефінний многовид – це те саме, що гомоморфізми з кільця регулярних функцій на цьому ефінному многовиді в кільце, мабуть, глобальних функцій на y. Причому тут y може бути довільним простір з функціями. Насправді це порівняно просто. Давайте подивимось. Припустимо, у нас є якесь відображення з y в x. От x – це афінний многовид в якомусь там афінному просторі. Так. Я позначу через ксі 1. Ксі 1 – це координати на x. Тобто це координати АН – обмеження на x. Тоді фі зірочкою від ксі і того, це буде якесь, хай буде альфа і те, це буде регулярна функція на y. І ясно, що, ці, що альфа і те повністю задають. Якщо ми знаємо альфа і те, то ми знаємо фі. Бо що таке буде фі від y? І від y це буде просто альфа 1 від y, альфа n від y. Альфа і що таке? Ми маємо подивитись на іту координату фі від y. Щоб обчистити фі зірочкою від ксі того, ми маємо обчистити іту координату цього. Значить, ці функції альфа і ті повністю задають фі. А звідси що ми маємо? Значить, як буде виглядати? А, ну тут написано, що таке фізірочки. Так. Значить, звідси випливає що? Звідси випливає, що якщо у нас є два відображення фі і псі, і фі зірочкою збігається з псі зірочкою, то фі збігається з псі. Бо фі повністю визначається через фі зірочку. Так, значить, принаймні, це відображення різні морфізми переводить у різні функції.
різні гомоморфізми. Припустимо тепер, що в нас задано тут якийсь гомоморфізм. Гамма. Значить, нехай гамма, гомоморфізм до свого х. Х. У Y. Розглянемо тепер альфа і ті. Це гамма від ксі того. Мені треба сконструювати фі, я, звичайно, буду виходити з цього. Значить, альфа і ті задовольняють, оскільки гамма від ксі і те, оскільки, ну да, гамма гомоморфізм, то альфа і ті задовольняють всім рівнянням, які задають х. Бо ксі і ті задовольняють цим рівнянням, а гамма гомоморфізм. Тому ми можемо задати відображення φ з y в x такою формулою φ від y, якраз і буде альфа 1 від y, альфа n від y. Це відображення. φ зірочкою від ксі і того. Це буде альфа і те. А ксіїті вони породжують. Ксіїті твірні. К від х. Ну що є у х, те саме. Звідси випливає, що фі зірочкою збігається з гамма. Звідси випливає, що фі зірочкою збігається з гамма. Єдине, треба перевірити, що фі зірочкою це морфі, що фі це морфізм просторі з функціями. Тобто треба перевірити, що фі зірочкою, якщо взяти ox, то воно міститься в ой фі мінус 1 від. Ну, оскільки належність функції у x, у це його властивість локальна, можемо у замінити на довільне його покриття, а кожне у можна покрити головними відкритими множинами, значить можна вважати, тобто тут це треба достатньо завжди перевірити на базі топології. Такі речі достатньо перевіряти на базі топології. Саме через цю останню аксіому пучка, аксіому локальності. Це гарантується аксіомою локальності. Значить, можна вважати тепер, що у це просто d від e. Краще давайте d від g якогось. dg якась регулярна функція, яка. Тобто це множина точок, таких, що b від x не 0. Добре. Що тоді таке у x від u? Ми знаємо. Це просто дроби такого вигляду a на g степені k, де a. Це, ну, таке довільно регулярна функція на х. Ну, якщо g не обертається в 0 на u, то фі зірочкою від g не обертається в 0 на фі мінус 1 від u. Фі зірочкою від g
якщо Ігорь належить в хімійному суді. Бо що це так? Ми застосовуємо фі, потрапляємо в у, а потім обчислюємо ге. Вона не є. Але тоді очевидно, що фі зірочкою від а на ге степені к, це що таке? Це фі зірочкою від а на фі зірочкою від ге степені к, або фі зірочкою гомоморфізм. Що це таке? Фі зірочкою від А регулярна функція на х. Це теж регулярна функція на х. І на У вона не обертається, тут вона не обертається в нуль. Значить, за аксіомою, за там однією, за другою аксіомою простору з функціями, якщо функція не обертається в нуль на У, то одиниця на неї теж належить по х від У. Значить, це буде належати по Y від хі мінус 1. Оскільки ця функція на фі мінус 1 в нуль не обертається, то на неї можна ділити, ми залишимо світло. Значить, дійсно це, що виходить, виходить, для кожного гомоморфізму ми побудували морфізм фі, для якого гамма збігається з фізірочкою. Так, тобто наше відображення ще й сюб'єктивне, воно різні переводить в різні, і в кожний щось переходить. Це є взаємно однозначне відображення. Значить, це ми довели, що якщо х фі не многовид, то це взаємно однозначно. Значить, ми довели цей бік. Питання до цього. Обернення твердження простіше, тому давайте. Тепер обернене твердження. Насправді обернене твердження достатньо перевірити, коли тут Y. Достатньо перевірити, щоб це виконувалося для всіх афінних многовидів. Достатньо, щоб це було бієкцією для всіх афінних многовидів. Чому? Значить, нехай це виконується. Ми позначимо через А. А від X. Значить, це в нас скінченно породжена алгебра над х. Це афінна алгебра, очевидно. Це в нас афінна алгебра. Скінченно породжена алгебра. Без нільпотентних елементів в кільці функції нільпотентних елементів бути не може. Тому існує афінний многовид. Такий, що у xx отак. Такий, що ky ізоморфне А. Інакше кажучи, у нас що є? Ну давайте, значить, що це в нас є? У нас є ізоморфізм у y. Якийсь ізоморфізм гамма з OX. Але Y афінний, тому існує хі з X в Y такий, що гамма є фізірочкою. Такий, що гамма є фізірочкою. З іншого боку, у гамма є обернений. Гамма мінус 1 – це відображення з OXX OY. Це гомоморфізм. Ну і довільно такий гомоморфізм походить з якогось морфізму з Y-X. Значить, гамма мінус 1 – це якесь псі зірочкою. Для псі – це морфізм з Y-X.
Ну, далі що ми маємо? Якщо взяти добуток фізірочкою на псізірочкою, то це що таке буде? Це буде те саме, що псіфізірочкою. Так? А це один, це тотожнє відображення. Ну, тотожнє відображення. Ні, вибачайте, оце тотожнє. Це тотожнє. Але це що таке? Псіфі. Псіфі – це що таке? Відображення з X-Fix. За умовою, різні відображення в X-Fix дають різні зірочки. Y може дорівнювати X. Значить, звідси випливає, що псіфі – це тотожнє відображення. Ну і так само. Фіпсі – тотожнє відображення. Це вже тому, що Y афінне. Для афінного ми це знаємо. Так, зірочка від нього – знову тотожнє. Значить, воно теж тотожнє. І тут же це. Тут все виконується. Питання до цього. Значить, це дуже важлива властивість афінних многовидів, якою ми будемо користуватися весь час. Якою ми весь час будемо користуватися. Ну цікаво, давайте подивимося, що таке морфізми, це в нас було морфізми в афінний многовид, що таке морфізми в проєктивний многовид. Нехай тепер X – це проєктивний многовид, як X. Що таке морфізм з Y в проєктивний многовид? Ну, на проєктивному многовиді у нас є однорідні координати якісь. Однорідні координати. Які походять з однорідних координат проєктивного простору. І у нас X. Він покритий від нуля до n x-ітами, де x-іти це то, це так x-іти не нуль. І ми знаємо, що x-іти це афінний многовид. Це афінний многовид. Добре. Тепер, якщо ми, в нас є відображення Y в X, ми можемо, то Y, звичайно, буде об'єднанням якесь відображення Фі мінус 1 від X того. Це буде Y іти. Це відкрите теж. Оце Y іти. Маємо це відкриті підмножини. Маємо таке відкрите покриття. Ну і фі обмежене. Ну хай фі іте. Це фі обмежене на Y іте. Воно походить з гомоморфізму. О. Ну, давайте напишемо. Координатний К від X і того в Y-кіти. Значить, К від X і того воно породжується, я нагадаю, такими відношеннями. Ксі
К. Ну, напишу ксинуль на ксиите. Ксиен на ксиите. Ну і давайте позначимо якось альфа кай. Це фіїте від ксіка на ксі. К не дорівнює. Тоді ми одержуємо. Одержуємо набір функцій альфа КІ з ОІГРЕК і ДІГРЕКІ з цього покриття. Так якщо, значить, для корену Х, нехай Х це у нас додається якимись рівняннями F1, F, S. Так якщо для кожного там йод, F йоти від альфа 0 і на їтому місці треба підставити одиничку альфа n і дорівнює 0. Ми знаємо, це рівняння якраз які задають ксіїти. Які задають ксіїти. Ксіїти. Значить, як задаються, значить, щоб задати морфізм з Y проєктивний ноговий. Треба задати тут покриття. І для кожного покриття задати. Да, ну, причому що? Очевидно, у нас має бути фіїте в обмеженні на перетин Y з Y. Має бути фі йоти обмежене той самий перетин. Ну, це легко переписати в термінах альфа-каї, тобто, значить, ми можемо замість цього написати фі з зірочкою, дорівнює фі, де вирівнює фі йоти з зірочкою. Так, це те саме. Це вже морфізм в проєктивний. То в афінний. Ну, на цьому ж перетині. Так. Значить, що це означає? Це означає, значить, фіїте з зірочкою від наш альфа КІ, це є фіїте з зірочкою від відношення ксіка на ксі. Так. Відповідно, альфа КІ, це фіот з зірочкою від ксіка на ксі. Це можна переписати. На перетині це можна переписати, скажімо так. Ксіка на ксі, а тут ксі на ксі йод. А це що буде таке? Це буде альфа КІ на альфа йод. Значить, на перетині маємо, значить, на цьому перетині у нас має бути таке для кожного К. Альфа К йод дорівнює альфа КІ на альфа йод. Ну, тут здається, що і йод не симетричний, але ясно, що альфа йод і це обернений до альфа і йод. Тому насправді це все симетрично. Це можна сюди перенести, написавши альфа йод і альфа йод і. Звичайно, виникає питання, чи не можна якось задати це глобально, одразу визначити ці однорідні координати Y, одразу для всіх точок моїх
визначаємо на кожній частині. Виявляється, не можна. Там, я зараз скажу, яка там є вправа в книжці. Я не пам'ятаю її номер, я зараз подивлюся, який там номер. Угу. Можна там, значить, це така вправа 2-2. 11-4. Значить, там просто наведений приклад відображення в проєктивний многобит, який не можна склеїти до. Який не можна задати однією формулою на всьому многобиті, на всьому ігреку. Приклад не складний, так що його розібрати не важко. Я хочу звернути увагу, що тут ми фактично склеюємо морфізми, але це чисто технічна річ. Так, насправді має місце такий очевидний факт. Нехай у нас є x, y, і є відкрите покриття y, і відповідно відкрите покриття x. О, ні, не треба. Є просто відкрите покриття x. Відкрите покриття X. І задані морфізми з X і в Y. Такі, що їх обмеження φ на X і перетнутися X, J збігається з обмеженням φ, J на X і перетнутися. Значить, це морфізм просто із функціями, звичайно. От. Тоді φ з x в y, яке задано просто формулою φ від x дорівнює φ від x при x належить x, і теж морфізм просто із функцією. Це просто випливає знову таки з того, що оці ОХ і кучки ОХ і ОІ визначаються локально. Властивість, належність функції цьому кучку перевіряється локально. Це абсолютно очевидний факт, але ми ним будемо часто користуватися. Сьогодні вже будемо користуватися, я сподіваюся. Насправді можна склеювати не лише морфізми, а можна склеювати і простори з функціями, і многовиди. Я, мабуть, сформулюю відповідне твердження. Я не певен, що я їм буду колись користуватися, але воно склеювання многовидів. Ну, або простори з функціями. Значить, нехай задано набір просторів з функціями. Ну, будемо вважати, що скінчений набір. Це все для простоти. І задані ізоморфізми. О, ні. Не. Це, мабуть, я занадто багато. В кожному іксі тому виділено підмножини у ійот. Відкриті підмножини. І задано ізоморфізми фі ійот з фі. У ійот
ногу п'ють. Такі, що вони узгоджені. Ну, то, по-перше, фії тотожні, звичайно. А по-друге, якщо взяти фі і йод, ми потрапимо туди, це буде в уйотому, а потім взяти фі йодка, ми потрапимо в ука, то це має бути те саме, що фі і ка де. Давайте подивимось, де воно визначено. Воно визначено там, де ці елементи мають потрапити, значить, на множині, скажімо, тих х, у і й, таких, що фі і й від х потрапляє в у йотка. Тобто на фі і й мінус перший від у йотка. Ну, краще тут. У йотка. Ні, від у йотка. Значить, у нас дані оці ікси, задані їхні перетини, один перетин, другий, точно, не перетин, якісь кусочки, і ми склеїмо ці кусочки. Значить, тоді існує простір з функціями х. Його можна, ну, який можна сконструювати в такий спосіб. Треба взяти незв'язне об'єднання цих х і тих. Ну, незв'язне об'єднання простір з функціями, звичайно, простір з функціями. І взяти тут відношення еквівалентності, так, де кожне х з у і йотого еквівалентно фі і йот. Для кожних є йот і кожного х. Ось таке відношення. Ну, точніше, це не є відношення. Ну, це не менше відношення еквівалентності, для яких це виконується. Так, ясно, що це не є відношення, воно не буде транзитивним. А це звичайно не індуктивний приділ? Це звичайно не індуктивний приділ? Ні-ні-ні. Ну, дуже похоже просто. А склейка, виходить, від морфізмів залежить, да? Это не индуктивный предел. А склейка зависит от морфизма? Это склейка, да, но склейка не совсем, нету немножко, не тоже. Право в том, что индуктивный, чтобы был была индуктивная граница, нам потребно, ну, оно схоже на индуктивную границу, да. Але индуктивные границы, по-перше, это будет відношення эквивалентности автоматично. Бо там, там це має місце завжди. А по-друге, ну, це трошки не так. Ну і очевидно, що це теж є простір з функціями. І всі ікси там. Все. Ну, насправді я цим користуватись не буду, але просто це інколи зустрічається. Я думаю, що мені вона ніде не стрінеться. От склеювати морфізми ми будемо, а склеювати простори нам, мабуть, не доведеться. Насправді це такі чисто технічні речі. Ну, очевидно, що якщо ми склеїмо скінчену кількість алгебричних многовидів, то оскільки поняття алгебричного многовиду локальне, знову держимо алгебричний многовид. Ну, зараз я перейду, мабуть, до головному. Головній діючій особі сьогоднішньої – це добуток. Добуток теж я буду визначати для простих з функціями. Потім ми побачимо, що добуток алгебричних многовидів є алгебричний многовид. Це буде нескладно. Значить, нехай у нас є два простори з функціями – х і y. Я вже не буду кожного разу писати x о x, y о y,
Що тобі, якщо я кажу про стрес функцію, значить там визначений пучок функцій. На добутку введемо топологію. Звичайно, виникає питання, навіщо вводити, на топутку завжди є топологія. Насправді вона є, але якщо йдеться, скажімо, про алгебричні многовиди, то ця топологія погана. Давайте розглянемо звичайну топологію в А1 на А1. А1 у нас топологія Зариського, значить тут замкнені лише скінчені, значить в добутку теж замкнені будуть лише скінчені. Будуть скінчені об'єднання скінчених. Це зовсім не те, що замкнені підмножини площини. Звичайно, ми б хотіли, щоб це було А2, але топологія добутку тут і топологія тут зовсім різні. Значить, треба вводити там топологію. Ну, давайте, значить, це робити. Для цього ось що. Нехай у нас є дві множини x, y і функції. Функція на x. Функції завжди значені в полі. І функції на y. Тоді визначена така функція. Ось такою формулою від пари x, y, це f від x на g від y. Ну, насправді, ті, хто знає, що таке тензорний добуток, то це буде майже те саме. Так. Ну, але я не буду вважати відомим поняття з тензорного добутку, де воно мені сьогодні не потрібне. Це достатньо. Тепер, якщо в нас є тут якийсь підпростір А, тут підпростір Б, підпростори, то я визначу їхній тензорний добуток А на Б. Це просто підпростір, породжений всіми такими А на Б, де А з А, Б. Якщо А і Б не просто підпростори, а під алгебри, тобто замкнені ще відносно добутку, не лише відносно лінійних комбінацій, то тоді, звичайно, А на Б теж під алгебра. Ну, дуже легко бачити, що якщо перемножити А на Б і С на Д, це те саме, що АС на БД. Тепер ми вже готові тут вводити топологію. Значить, я топологію визначу через базу відкритих множин. База відкритих множин буде така. Значить, ми беремо. Ну, вони будуть, я позначаю, D, U, V, G. D, U. Відкрите підмножина в х. В – відкрита підмножина в ігрек, а Г – Г – це функція. На прямому добутку на В, яка належить по х на У ігрек. Тобто вона є лінійною комбінацією таких от функцій, отаких добутків, де А. Регулярна функція на О, Б – регулярна функція на О. Оце буде база відкритих множин. Всі відкриті множини – це об'єднання таке.
Ну, ясно, що перетин такий буде знову такою. Треба просто перемножити ці функції на перетині. Перетнути У, перетнути В, перемножити. Перемножити не тендерно, а просто перемножити функції. Це база відкритих множин. Тепер ми визначимо пучок. Ігрик. Пучок вже в цій топології. Ну, визначимо в такий спосіб. Значить, о. Ну, знов таки, я пучок достатньо теж визначати на головних відкритих множинах. Ні, давайте ні, на все-таки на довільні відкриті множини. Це не добре. Це буде множина таких функцій f, визначених на f, на v, що для кожної точки, скажімо, p ступіль v, існує така базова відкрита множина, яка лежить тут, і вектор ці f в нуль не обертається. Тобто p належить цій множині, інакше кажучи. А, ну ні. І вона містить p. Ні. І містить p. Така, що обмеження f на цю відкриту підмножину має вигляд А на, ну, на B, де B від Y, B від, скажімо, Z, не ну, для всіх Z цієї відкрити. Ну, тобто, звичайне локальне визначення. Функція належить цьому, якщо локально вона задає. Якщо вона локально така. Ця функція, звичайно. Да, А і Б, вибачаюся. А і Б з цієї штуки. Ой, все. На ОІ. То вони визначені на цій множині. Щось так визначається пучок. Очевидно, це і буде пучок. Буде простір з функціями. Так. Очевидно, це буде простір. Ну, бо означення локальне. Значить, це дійсно пучок. От і якщо ця функція ніде на W в нуль не обертається, то B поділене на... То одиниця на F теж буде така локальна, вона буде як B на A. Теж в нуль не обертається. Добре, давайте пробуємо перерву. Це ми визначили добуток просторів з функціями. Ну і давайте подивимось перш за все приклади. А, ну насправді ні, насправді перш ніж говорити про приклади, так, головна властивість цього. Значить, головна властивість. Значить, перш за все, у нас є два таких відображення. Відображення в X і відображення в Y. Ну, це просто проекція. Проекція на X, проекція на Y. Теж прямий, як множина, це прямий добуток. Ну, і легко бачити, що це морфізми. Легко бачити, що це морфізми.
Так от, головна властивість полягає в тому, що морфізми з довільного многовиду до X на Y це те саме, що пари морфізмів з ZX, так само, як для множин. Ну, просто морфізму фі треба співставити його композиції з проекцією на X і проекцією на Y. Ну, а назад, якщо в нас тут є пара, скажімо там, ψ1, ψ2, ну, ψx, скажімо, ψy, йому відповідає відображення ψ, таке, що ψ від z дорівнює ψx від z, ψy від z. Я не буду перевіряти, що це дійсно морфізм, це зовсім просто. Ну, те, що це морфізм, це... Те, що це морфізми, оце і це. Звичайно, треба перевірити, що псі від зет морфізм, але це я не буду цікавити. Це порівняно просто. Це просто випливає з визначення бази. Це треба перевіряти на базі, ну а на базі це легко перевіряти. Добре. Ну і навпаки. Десь навпаки тут я напишу. Навпаки, якщо є такі морфізми з якогось простору P в X і в Y, нехай буде це P1, P2. Такі, що оце відображення. Це об'єктивне. Що відображення морфізму ZP у добуток ZX на ZY, яке ставить фі у відповідність пару P1 фі, P2 фі, якщо це оцей взаємно однозначне, то P ізоморфне X на Y. У нас відображення з P в X на Y є, бо в нас є пара P1, P2. Хай оце відображення, ну хай буде P. Якщо P на проекцію X це P1, а P на проекцію Y це P2. Таке відображення є. Але з іншого боку у нас є відображення назад, якесь тета, яке? Бо в нас є, значить, тета задано парою, я тут візьму z, дорівнює x на y, заданою парою p1, p2. Ой, пробачте, проекція X, проекція Y. Тобто, що це означає? Тобто, проекція на X – це є композиція P1 з тета, а проекція на Y – композиція P2 з тета.
Добре. Але давайте це продовжимо. Так. І один це ось що в нас. Це є проекція на х і тета. Ну, а це є проекція на y. Потім пі, а потім пі. Що ми бачимо? Пітета, проекція на х у нього тотожня, проекція на y у нього тотожня. Значить, звідси випливає, що пітета тотожня. Ну, абсолютно аналогічно, підставляючи сюди. Так, одержимо тета пі. Так само. Оце характеристична властивість прямого добутку, тобто добутку просторів з функції, ми її будемо весь час користуватися. Ну, перше, що ми зробимо, ми скористуємося, от для чого доведемо, що прямий добуток афінних, те, що треба, що прямий добуток афінних просторів, це афінний простір, де розмірності додаються. Що для цього потрібно? Для цього потрібно, нам треба задати тут π1 на АН. Треба задати тут π2 на АН, так, щоб виконувалася ця властивість. Це треба туди. Ну, як задати, більш-менш очевидно. π1 от якогось там А1, АН плюс М. Це просто А1, АН. Перший М-координат, а π2 – це другий М-координат. Останній N-координат. Там, мабуть, АН плюс. Що-що? АН плюс N, так. Добре. Добре. Припустимо тепер, що в нас є морфізм якийсь. Z. Що нам треба показати? Що морфізм і Z – це все одно, що ці пари. А, ну, ясно, що якщо є... Так. Тепер, якщо в нас є якийсь морфізм фі Z у АМ плюс N, то йому відповідає пара. І один фі, і два фі. Нам треба довести, що це бієкція. Треба довести, що це бієкція. Але які є морфізми з Z в АМ плюс N? Це фіна. Значить, фі. Ми візьмемо фі зірочкою, це що таке буде? З кільця многочленів від n плюс n змінних. В оз, з. Що це таке? І один фі зірочкою, воно з кільця многочленів від n перших n змінних. Ні-ні-ні. Так, ну так. У нас є кожний х іде, переходить тут якийсь, якусь функцію альфа іде. Як діє пі один фі з зірочкою? Ну, пі один фі що робить? Воно... Ну, давайте напишемо. Це буде фі зірочкою,
спочатку пі один зірочкою, потім ще зірочкою. Пі один зірочкою, як воно працює? Воно працює, значить, пі один зірочкою. К від х1, xm. К. Да, це в сюди. К х1, xm плюс m. Значить, ну ясно, воно кожен х іти переводить в своє х іти. І що виходить тоді, пі один зірочкою? Пі один зірочкою від х і того, це буде те саме альфа іт. Аналогічно, якщо взяти пі зірочкою, пі два зірочкою, то це що має бути? Це має бути морфізм з к х1 xn. Ой, ОЗЗ. Ну, як воно будується? Воно будується через оце. Так, значить, воно, як, значить, х йоте буде переводити в альфа м плюс йоте. А з іншого боку, щоб задати пару морфізмів з х сюди і з х сюди, нам і треба задати, куди переходить х і куди переходить х. Тобто це відображення дійсно біякці. Це відображення дійсно біякці. Ну, насправді, алгебраїчний вираз цього полягає в тому, що під цим членів від m плюс n змінних, воно ізоморфне тензорному добутку кільця многочленів від m змінних на кільця многочленів. Тензорному добутку над полем тазовчення на кільця многочленів від m. Ну, це фактично те саме, що я зараз пропоную. Ну, це просто чудово, значить. Ну, звичайно, те саме стосується ефірних многовидів. Насправді, тут справа в чому. Якщо у нас є в х якийсь підмножена х-штрих, в y підмножена y-штрих, так, тоді в х на y є підмножена х-штрих на y-штрих. Якщо х і y були просторисфункціями, то це теж просторисфункціями. І тут у нас є дві структури. Одна структура – добуток, друга структура – це обмеження цього простору з функціями. Ну, твердження, що вони збігаються. Тобто простір з функціями. Х-штрих на Y-штрих – це є обмеження на х-штрих. Х-штрих просто розфункціонує. Х на х. Ми говорили, як кожен простір з функцією можна обмежити на довільну підмножину, знову держачи простір з функцією. Ну, це майже очевидно, бо насправді чому? Бо морфізми з якогось z х-штрих на y-штрих, хоч так, це є просто пари морфізмів z в x, якийсь там фі 1, такі, що образ фі 1 міститься в x-штрих, а образ фі 2 міститься в y-штрих. Задати таку пару – це все одно, що задати пару морфізмів з x-штрих і y-штрих. Так що це абсолютно цілком очевидний ход.
Але звідси одразу випливає, що якщо x і y були алгебричні многовиди, то їхній добуток теж алгебричний многовид. Ну, бо якщо x афінний, y афінний, то x на y афінний. Ну, ясно, що якщо x' був замкнений тут, y' замкнений тут, то це буде, звичайно, замкнене тут. Наша топологія сильніша, ніж топологія тут. І більше відкрити, ніж відповідно і замкнене. X був замкненим у афінному просторі, y замкнений в афінному просторі, добуток замкнений в добутку афінних просторів, який знову афінний простір. Якщо ми x покриємо афінними, y покриємо афінними, то x на y покриється їхніми добутками, які теж будуть афінні. Тобто наша конструкція хороша, тому розумію, що у застосуванні до алгебричних многовидів вона дає знов таки алгебричні многовиди. Ну, я думаю, що на цьому з просторами з функціями закінчимо. Здається, далі мені вони ніде не потрібні будуть. Їхня головна функція – це такі визначення добутку. А от друге, більш цікаве питання – що таке буде прямий добуток проєктивних просторів? Одразу зауважу, що m плюс n його так просто не ототожнити. По-перше, тут координат більше, тут m плюс 1, тут n плюс 1. По-друге, ці координати з цими ніяк не пов'язані, а тут всі координати пов'язують, визначені з точністю до пропорційності. Значить, це не піде. Насправді ми далі побачимо, що вони не ізоморфні. Сьогодні я це не зможу довести, для цього треба знати трошки більше. Насправді воно навіть не ізоморфні в цьому, не тільки не ототожнює, це не ізоморфні. Але втім, має місце така теорема Сегре. Прямий добуток проєктивних просторів – це проєктивний многовид. Ну, точніше, ізоморфний проєктивний многовид, але далі я слово ізоморфний не буду говорити. Ми все одно все вивчаємо з точки сюди ізоморфізм. Насправді я явно намалюю цей проєктивний многовид. Значить, нехай у нас координати, однорідні координати в ПМ. Ну, хай х0, х1, xn в ПМ. Y0, Y1, Yn. Проженемо таке велике n. Mn плюс m плюс n. Або краще, я запишу його так, m плюс 1 на n плюс 1 мінус 1. І тепер ми в P, оце в такому здоровеному проєктивному просторі, розглянемо такий підмоговид. А, так, да, координати, тут бачите, скільки координат, m плюс 1 на n плюс 1. Таке, які буду двома літерами позначати z і j. Тобто я ці координати буду записувати в матрицю. І розглянемо Pn під многовид Smn. Це просто під многовид матриці рангу 1. Ну, ясно, можна написати, що воно таке, якими зрівняннями воно задається.
ну, треба виписати всі рівняння, які x і j, x kl, мінус x kj, x j. Ну, по всіх є j, і j kl. Рівняння, які задають матриці рангу 1. Всі мінори другого порядку дорівнюють нулю. Так от, насправді, я тверджу, що це зветься многовид Себри, звичайно. Так оце ізоморфне Sm плюс n. І оце відображення сігма, яке теж зветься, відповідно, відображення Себри. Це ж головний герой. Ну, як його побудувати, ясно. Тут у нас m плюс 1 координата, тут n плюс 1 координата. Так, перемножимо. Одержимо m плюс 1 на n плюс 1 координат. Значить, ясно, що це викид. Ну, собственно, власне кажучи, як це можна вважати? Ми розглянемо x як рядок, y як стовпчик. Візьмемо добуток як матриці. Але навпаки, x як стовпчик, y як рядок, і візьмемо добуток матриці. Рядок не стовпчик дасть число, а стовпчик не рядок. Дасть якраз матрицю відповідного розміру. Ну і ясно, що ранг 1. Ранг добутку не може перевищити добутку рангу. Ранг цього 1, ранг цього 1. Ну, більш-менш, давайте подивимось, що воно таке, як воно виглядає от на цьому. Ну, давайте тут, що там у нас, тут к, тут к. Це де х катене 0, а це де у катене 0. Значить, тут у нас координати x і поділені на x, тут координати y, поділені на y, l. Добуток буде який? Ну, воно, звичайно, потрапляє, от це skl, це zkl. Воно перейде x і y на xk yl. Ну, це в нас якраз zkl. Те, що треба. Те, що треба. Насправді, як ми, звичайно, нормуємо, беремо xk до рівня одиниці, беремо yl до рівня одиниці, тоді і тут буде стояти одиниця. Значить, це просто регулярне відображення. Насправді, ця штука, SKL, вона ізоморфна. А, M плюс E. Чому? А давайте подивимось. Не XKL, у нас X і J. Воно дорівнює, ну, якщо XKL дорівнює одиниці. ZKL, вибачаюся. Ой, тут Z, Z, Z. У нас же координати Z. А я написав X. Якщо ZKL дорівнює одиниці, то Z і J дорівнює ZKI. ZKI на Z. Добре, ну. О, ні, це. А, ну да. Тобто оцим все визначається. Ну да, просто оці треба мати. Цих у нас якраз M плюс M, цих M.
Значить, це є морфізм. Це морфізм. Нехай буде сігма краю. Але у нього є очевидний обернений. Сігма краю мінус перший. Він переводить набір. Ну, візьмемо тут якийсь координат Z і U. Так, ми вважаємо, що ZKL дорівнює одиниці. У таку штуку. Перша координата складається з усіх цих. Друга координата – ZKY. Це в нашому буде X, а це наше Y. Ну, що треба перевірити? Треба перевірити, що вони узгоджені, відображені в узгодженні на перетинах. Сігма мінус 1 РС. Там ми покладаємо Z РС до рівня одиниці. Так воно переводить Z і J. Z і S. Такий набір. Z, K, J. Ну, давайте це перепишемо. Значить, у нас що? Там, здається, не К, мабуть. Що? Там, мабуть, не К, а Р буде. Ну, так. Да. Ні, я насправді я перепишу краще цю точку, не як точку афінного. Афінного простору, як точку цього проєктивного добутку. Тоді тут у нас буде стояти точка з координатами Z 0L, Z 1L, Z M, M, L, а друга координата буде Z K 0, Z K 1, Z K А ДРС у нас буде така точка Z0S, Z1S, ZMS, а тут ZR0, ZR1, ZRM. Але давайте ці точки порівняємо. Давайте ці точки порівняємо. Значить, ну що, треба нам відношення порівняти. Давайте подивимося, що таке буде Z0 N до Z LL. Питання, чи воно рівне Z, що тут? Тут відповідно 0S, Z LS, да? Ну так. Да. Я беру відношення до L. Але це що означає Z? 0L ZLS дорівнює Z 0S ZLL. Ну, і. Не 0, звичайно, а і. Ні, це не дуже добре. З. Ні, тут ці рівності виповнені. Ці точки дійсно пропорційні. Ці точки дійсно пропорційні. І так само ці точки пропорційні. Тобто на перетині вони узгоджені. І
Інакше кажучи, вони дають обернене відображення схеми. Отже, дійсно, прямий добуток проєктивних просторів, він ізоморфний многовиду сектор. Він ізоморфний многовиду сектор. Ну, звідси, звичайно, такий наслідок. Якщо X і Y проєктивні, то їхній добуток теж проєктивний. Ну і навіть те саме для квазіпроєктивних. Я нагадаю, що квазіпроєктивне – це відкрита підмножина проєктивна. Коли брати хороші многовиди, афінні, проєктивні, квазіпроєктивні, значить, добуток знову залишається в цьому класі. Це корисно. Особливо це, звичайно, корисно для проєктивних многовидів. Ми про це будемо. Добре.